все тільки починається. Все тільки починається. Отак буде. До слова Євдокію Попович Веприк, народний герой України, медик-волонтер, мама пісків, як її називають. Зустрічайте оплесками. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Перше хочу вас привітати зі святом вашого міста. І хочу вам просто нагадати, дякуйте тим, завдяки кому сьогодні це дійство, завдяки кому тут мир і не стріляє, тут гримить тільки грім. І сьогодні ми з нагоди цього свята і з того, що почала я нагороджувати матерів загиблих героїв, я хочу нагородити матерів з вашого Яремчанського куща, тих героїв, які загинули ще в 14-му році, ще тоді, коли ми навіть ніхто не думав, що після Майдану може початися ось така повномасштабна війна. І не АТО, а повномасштабна війна. Важка боротьба всередині країни, тому що з боку влади є агресори і ще зовнішній агресор. І ті хлопці, які стоять на передовій і боронять рубежі зараз наших земель, нашого спокою, вони кожен день чекають звісточки з дому. Вони чекають дзвінка, повірте мені, я майже 3 роки з ним була разом. І здається, кожному повинно бути щастя. Але слово «щастя», воно не завжди звучить в прямому розумінні. Воно інколи повертається горем. Так, місто щастя є на Луганщині таке, де загинув Ільчук Павло Миколайович, десантник. Цій дитині би жити і жити. Рік народження у нього тільки 91-й, а його уже з нами нема. Запрошую до нагородження маму загибшого героя Ільчук Марію Степанівну. Завжди боляче і нестерпно. Мамо, пробач за чорну хустину. Орденом матері героя за номером 1751 нагороджується матір героя. Його заберемо, бо він бігає клюками.
13.07.2014 року під містечком Металіст Донецької області від розриву фугасу загинув Шудравий Андрій Степанович. Там, де метал від металу загинув. До нагородження запрошую маму героя Шудрава Оксана Юрівна. Шануйте матерів загиблих, не забувайте, що інколи не треба їй фізичної допомоги, не треба їй нарубати дров, не треба їй принести води, треба просто їй добре слово. Перед матерями героїв шикуйся. Перед матерями героїв праве коліно прийми. Пам'ятайте, ви не одні. Я вас дуже прошу, не замикайтеся, ми з вами. Зараз, бачите, серед нас присутні медики-волонтери, стоматологи, які заснували величезну, гігантну стоматологію на передовій і працюють вздовж лінії фронту. І вони сьогодні з цієї нагоди тут приїхали шанувати все ж таки і матерів, і загиблих. Дякую вам. Через оплески для матерів. Дякую. Відшуміло відчуваннями, піснями, танцями, троїстою музикою, барвистими вишиванками, декоративно-ужитковим мистецтвом святкування 25-го ювілейного міжнародного фестивалю в Яремчанському краю. Отож, до слова запрошується голова журі фестивалю, начальник відділу культури Оксана Кухарук. Прошу. Дійсно, сьогодні, підбиваючи підсумки, можна вже ствердно сказати, на Яремчанській землі відбувся 25-й ювілейний міжнародний фестиваль. 9 днів мандрував він кожним селом та селищем Яремчанського краю. Журі визначило дуже високий рівень всіх, хто брав участь у конкурсних програмах та номінаціях. Отож, переходимо до основної частини сьогоднішнього дня – нагородження. Прошу, Ольга Олексіївна. Для вручення дипломів третього ступеня запрошується секретар міської ради Володимир Губарчук. Дипломом третього ступеня нагороджується народний аматорський гурт «Червона калина» Зарічанського будинку культури Долятинської ОТГ, керівник Любомир Вацик. Дипломом третього ступеня нагороджується народний аматорський танцювальний колектив «Горлянка» на Дрівнянському районі будинку культури. Просимо! Також дипломом третього ступеня нагороджується народний аматорський вокальний ансамбль «Бистрянка» на Дрівнянському районі будинку культури. Дипломом другого ступеня учасника 25-го міжнародного цирковського фестивалю нагороджується народний аматорський оркестр народних інструментів «Оркан» району будинку культури міста Надвірна, керівник Володимир Остап'юк, оркестр народних інструментів села Заріччя Дрятинської об'єднаної територіальної громади, керівник Ігор Римарук, колектив «Червона калина» села Заріччя Дрятинської об'єднаної територіальної громади Надвірнянського району. Просимо. Мар'яна Гуш, Олексій Томин, будинок культури села Пнів Надвірнянського району, за номінацію «Художнє слово». Фольклорний колектив «Відлуння Карпат»,
будинок культури село Кнів на Бернянський район. Керівник Уляна Гордійчук, Галина Куканюк, просимо. Зразковий аматорський дитячий танцювальний колектив Народного дому Делятинської ОТГ. Запрошуємо. Зразковий аматорський танцювальний колектив «Горяночка» на Двірнянського району будинку культури. Запрошуємо. Дипломом першого ступеня нагороджується Віра Яцюк, село Міст на Двірнянський район. Гран-при учасників 25-го ювілейного міжнародного учнівського фестивалю і до вручення дипломів гран-при запрошуємо Оксану Кухарук, голову журі фестивалю. Гран-при фестивалю отримує народний аматорський гурт «Рушничок», народний дім Делятинської ОТГ, керівник Володимир Грещук. Ще один хлопець, але я тут свідок підбираю. Чуєте, як треба підтримувати? Гран-при фестивалю. Дипломом гран-при нагороджується народний аматорський вокальний ансамбль «Черлені пацьорки» Делятинської об'єднаної територіальної громади, керівник Володимир Черленів. Просимо! Дивіться, яка файна у мене нині місія. Дипломом гран-при нагороджується вокальний квартет «Легіт» на Двірнянського будинку культури. Просимо! Підозрюю, що також хлопець іде. Гран-при отримує фольклорний колектив «Шовкова косиця». Місто Надвірна, керівник Олена Яченко. Це коли Олена прийде, Олександр. Я попрошу кожного району представника вийти для отримання подяк 25-го міжнародного гуцульського фестивалю. Від кожного району запрошується на Двірнянський район. Прошу. Ось і добіг уже останній день, заключний нашого 25-го міжнародного гуцульського фестивалю. І з приємністю зараз Рівненська міська рада, представники міської ради будуть передавати естафету нашим побратимам гуцулам Вижницького району. Але перед цим я би хотів сказати дуже теплі і файні слова всім організаторам нашого свята, всі, які долучалися. Дуже гарно і приємно, що звучить з кожного району, з кожного міста приємні і теплі слова за ту гостинність, яку ми гуцули цими днями могли надати усім вам. Дякуємо за нагороди, і це ще не все. Для слова привітання та вручення нагород запрошується на сцену голова громадської організації Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» Дмитро Стефлюк та заступник голови Асоціації міст органів місцевого самоврядування регіону «Гуцульщина», голова Вижницької районної ради Михайло Андрюк та голова Івано-Франківського товариства «Гуцульщина» Мирослава Корнелюк. Просимо вас на сцену. Запрошую на сцену також Василя Поповича, голова фонду «Український гуцуль» у Румунії. Будь ласка, підійдіть, Василь Попович. Шановне гуцульське товариство, на 25-му міжнародному гуцульському фестивалі вперше проведено конкурс ватагів. Я надаю слово заступнику начальника культури Франківської області, голові
відділення Всеукраїнського товариства «Здужка» в місті Івано-Франківській Мирославі Корнелю. Щиро дякую, пане голово. Слава Ісусу Христу, гречні газди. Хочу згадати історію проведення першого міжнародного гуцульського фестивалю, який проходив на теренах Верховинського району і символом якого було ягнятко. І пройшло вже дуже багато років, як саме я тримала його на руках. І сьогодні в честь відзначення і проведення 25-го міжнародного гуцульського фестивалю я хочу вкотре нагадати, що це є символом нашого фестивалю, саме міжнародного гуцульського. І разом із головою Львівського товариства «Гуцульщина» Василем Дмитровичем Коржуком передати офіційно ватагу, який має гран-при «Ягнятко» в приз. І дуже щиро бажаю, щоб наше гуцульське народне мистецтво мало продовження, як і сьогодні, і як поспіль усі роки, на збереження, популяризацію та примноження народного автентичного гуцульського мистецтва. Щиро запрошуємо представника. Я щиро дякую пану Василю Коржуку, першому заступнику голови Всеукраїнського товариства «Гуцульщина», який зініціював цей конкурс, попрацював над ним і реалізував його. Прошу, пане Василю, покажіть це людям. Я всім дякую яремчанцям, я дякую ватагам всього гуцульського краю, які з'їхалися на цей з'їзд, показали, що є така професія, найдавніша, яка спадкоємна, передається від батька синові, від діда внукові. Ми вам щиро дякуємо, що ви нас підтримали, і нехай вас всіх Бог береже. Я хочу сказати, що це вже другий приз, такий, як живий, буду казати, тому що в Яблуниці подаровано лошадку. Оплесками привітайте. Шановні учасники фестивалю, я запрошую до слова голову фонду українських гуцулів Румунії Василя Поповича, який декілька слів скаже для вас, оскільки тиждень тому назад в Румунії відбувся другий фестиваль фольклору і етнографії гуцулів Румунії. Він хоче подарувати теж дипломи, не перечислюючи всі, але подякує українцям, гуцулам за участь в цьому фестивалі. Прошу, Василь Попович. Слава Ісусу Христу! Дорогі яремчани, дорогі організатори, хочу гарно вам подякувати за запрошення, за таку нагоду, що я маю щастя бути тут два дні між вами. Гарно хочу подякувати всім українцям, усім гуцулам, котрі того тижня, минулого тижня були і відвідували Румунію, брали участь на нашому фестивалі. Я гарно ще раз хочу всім подякувати і запрошую вас відтепер, що на наступний рік ви приїхали до нас, ви побачили наші звичаї у Румунії. Гарно вам всім дякую. За доброю традицією проведено підсумки переможців, з чим ми вітаємо від імені управління Українського товариства «Гуцульщина» всіх учасників, які взяли участь в фестивальних дійствах, а їх було більше 1500 людей. Ще раз спасибі вам, ще раз спасибі владам всім рівнів, які допомагали в цьому. А зараз від імені управління Українського товариства «Гуцульщина» та Асоціації органів місцевого самоврядування «Гуцульщина» з паном Михайлом Андрюком ми вручимо подяки за цю добру справу, яка робилася для Гуцульщини. Прошу, пане Михайле. За активну діяльність по підготовці та проведенні 25-го міжнародного гуцульського фестивалю подякою нагороджується Климів Тарас Васильович, перший заступник Яремчанського міського голови.
гостя Кухарова Оксана Васильівна, начальник Яремчанського міського відділу культури. Також подякою нагороджується Вісна Сергій Дмитрович, заступник голови Вижницької районної ради. Клоцька Антоніна Антонівна, керівник народного аматорського вокально-інструментального ансамблю «Смирічка» Вижницького районного будинку народної та дитячої творчості. Багаторічному активісту спільнокультурного товариства «Гуцульщина» у місті Львові. Ванівський Роман Іванович, керуючий справами виконавчого апарату Верховинської районної ради. Володимир Гринішак, провідний спеціаліст Надвірнянського відділу культури. Начальник відділу туризму Яремчанської міської ради. Дані за особливі заслуги перед Гуцульщиною нагородиться Боберська Ганна Васильівна. Такою ж медаллю нагороджується Гурмак Роман Миколаївич, голова товариства Гуцульщини на Вільнянщині. Нагороджується Кевіст Олександр Володимирович, голова Надвірнянської районної державної адміністрації. Голова Світової ради культури при Світовому конгресі українців Анна Кисіль за сприяння відділу інвестиційної політики Яремчанського міськвиконкому за розвиток і збереження національної ідентичності українського народу та гуцульського регіону нагороджує грошовою премією кращі танцювальні колективи Надвірнянщини «Горянка» та «Горяночка» Надвірнянського районного будинку культури. Вітаємо, панове! Яремче, до зустрічі у Вижниці на 26-му фестивалі. Слава Гуцульщині! Слава Україні! Дякуємо вам. До передачі, для передачі естафети 25-го міжнародного гуцульського фестивалю ми запрошуємо представників яремчанської влади підійти ближче до нас з усім тим добром, що вони приготували для Вижниці. І запрошуємо голову Вижницької районної державної адміністрації Руслана Сенчука, голову районної ради Михайла Андрюка, голову товариства «Гуцульщина» Василя Марчука, начальника відділу культури Наталію Додяк. Найповажніший гуцул Вижниччини сьогодні заслужений працівник культури Михайло Ковалюк. Просимо вас на сцену. Вокальний ансамбль «Смеречина» Вижницького народного будинку народної творчості та дозвілля. Керівник Антоніна Клоцька. Вітаємо їх. Напевно, так Бог дає, що благословляє нас оцим гарним дощиком. Шановні гуцули, шановні представники Вижниці, передаємо вам цей струцень гуцульський, каравай, для того, щоб у вас було і в нас на Гуцульщині завжди багатство, здоров'я, щастя, миру. Передаємо цю гуцульську торбу, бесаге, бо кажуть, що маєш добру торбу, то сідеш на горбі. Передаємо цей віз, щось колеса скрипіли, але може то вони не змастили, а може і повний такий віз. Щастя, добра вам, злагоди, гарних рекордів і много-много літ. Ну, а зараз передається прапор Гуцульщини товариства
Гуцульщини Яремча місту, міста товариству Гуцульщини Веждицького району. Високоповажні газди та газдині, шановні організатори та всі гуцули звідусіль, ми щирою вдячністю приймаємо ці дари Гуцульщини і кажемо, що свято побуту, традиції, самобутньої культури не завершується, воно триматиме. Триватиме у кожного вас вдома і на полонині, триватиме в тих містах, з яких ви прибули. І щиро запрошуємо у Вижницю. Слава Ісусу Христу, шановне товариство! Адже отримуючи бесаги, думаючи, що вони важкі, важкі своєю роботою, але я гордий тим, що саме Буковина і наш Вижницький край отримує естафету для підтримки Гуцулії. І саме в четвертий раз ми раді будемо бачити у нас у Вижниці. Слава Гуцулії і слава Україні! Тайдана, жижа моя мамко, тайдана, тайдана, така наша Гуцулія, як намальована. Така наша й Гуцулія, зелені Карпати, та в такому цьому краю співанки співати. А я хочу заспівати, нехай пісня лине, а що ми си дочекали радісної днини. А що цієї тайдниночки ми си дочекали, аби естафету цю гуцульську у вас ми приймали. Ми дякуємо яремчанськам, всім вам славні гуцули, і просимо, аби ви на рік усі до нас до Віжниці прибули. Шановні гуцулки і гуцули, а також чемні гастівські діти. З нагоди передачі нашому району фестивальної естафети прийміть наші віжнецькі вінчовання малі і великі, без те були такі моцні, їх у плоті цвики, би вас дощі не мочили, лиш сонечко гріло, аби ще добру сотку років до кубки на гуцульський фестиваль кортіло. Тож нас, най вас Бог боронить від того і від усякого злого, від черевика тісного, від буршу пісного, від язика тої жінки, від збільшеної печінки, від голосу тихого, від горла захреплого, від мух і комарів, від всіх гіндлярів, від брехунів і хабарників, злодіїв і капарників, від грипозної курки, від сирої штукатурки, від мух і молі, від дірок у парасолі, від передвиборчого дуренства, від партійного членства, від гостей, що задовго сидять, від тих, що вночі хроплять, від тих, що в них ноги смертують, від тих, що гикають і чмакають, і від тих, що задовго балакають, так як я оце. Та що я? Що я? Та най вам заспіває ліпше Вижницька Смирічка. Ми народились, піснями сповились, барвінку любиську, в руді чарівні, та очі від неба, а волос від сонця, а пісня і серце, в рода все рівні. Ми народились, піснями сповились.
звичайно, всіх запрошуємо мальовничу нашу вижницю через рік. А ми вас будемо кликати ось так. Чей восенько в'яне, ші-ді-ді-ді-дана, ші-ді-ді-дана. Гей, Іване, прийди погуляти, та я тебе поцілую, а не здав нам мати. Ші-ді-ді-ді-дана, ші-ді-ді-дана. Дякуємо оплесками славній вижниці. Урочистості з нагоди 25-го ювілейного міжнародного гуцульського фестивалю оголошуються закритими.